Заради майбутнього. Таку назву має виставка творів київської художниці Марини Соченко, розгорнута в переддень незалежності в Національному заповіднику Чернігів Стародавній. Портрети Дмитра Донцова, Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Олега Сенцова, українських добровольців, картини, присвячені Революції Гідності та вшанування пам'яті Небесної Сотні. Усього 37 робіт, об'єднаних національною ідеєю. На цих картинах бачимо історію України. Так охарактеризував творчий доробок Марини Соченко Сергій Черняков. Вразили його портрети військовослужбовців на передовій. Це неоцінена праця. По сьогодні можна побачити багато фотографій наших бійців, але щоб малювали українських воїнів, тут, на жаль, небагато. Тому я думаю, що це дуже чудова збірка, і чернігівці будуть раді і пізнавально ознайомитись з цими творами. Виставку відвідали і ділилися враженнями представники патріотичних об'єднань та установ Чернігова, громадської організації «Єдина родина Чернігівщини», історики, музейні працівники та мистецтвознавці. Я відчуваю тут таке історичне поєднання доль тих людей, які, для яких Україна понад усе. І з мистецького боку, і з емоційного, і з людського виставка дуже, дуже зачіпає за живе. Це не просто фотографічне відтворення людини, яка вже померла, або людина, яка є на фронті і виконує свій військовий обов'язок. Це є бачення особистості. І саме погляд відкриває нам ту сутність, ту ідейну мрію, ті втілення і переконання кожної людини, яка боронить свободу і мир нашої держави. Київська художниця вперше в Чернігові, і для неї ця виставка – важлива подія і можливість показати свою творчість людям. Вона глибоко вболіває за долю України і пише свої картини заради майбутнього. Щоб знайти відповіді на ці питання, які з нами зараз відбуваються, треба дати відповіді на ті питання, які були задані нашому народу ще давно, століття тому. І це спонукає до серйозної такої історичної роботи, до вивчення творів, якихось історичних праць. Ну, наприклад, Донцова я дуже серйозно багато читаю. Тобто тут є його портрет. І УНР в цьому році, Українській Народній Республіці, 100-річчя. В ці роки якраз і ця тема теж у мене є. Марина Соченко відтворювала події на Майдані, була волонтером і неодноразово їздила і підтримувала бійців на передовій, писала їх портрети. Загалом художниця створила близько сотні портретів українських військових. Один з її героїв, Святослав Бугаєнко, на позивний «Гламур», спеціально завітав на виставку і подякував художниці за її роботу від імені своїх побратимів. Вже декого з них немає, але портрети нагадують нам, що вони відійшли в безсмертя. Це всі ці люди, які втратили життя, поклали її на цей алтар нашої свободи, нашої країни і нашої незалежності. Звичайно, це свято велике, але над нашою іде війна, і нам треба боротися за цю незалежність. Ці герої спонукають нас до того, щоб ми самі змінилися і змінили країну. Все життя Марина Соченко працює в станковому живописі. Автор багатьох персональних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Але найбільшим своїм досягненням вважає те, що вона – український художник, а Україна для неї – понад усе.